Так, раночок. Є можливість вам знову зняти відео з безпосередньо пасіки. Значить, хочу з вами прояснити кілька моментів. До початку сезону завжди треба прояснювати всі моменти. А ми потрошку з кожним відео прояснюємо нові моменти. Бачите, як в мене ця частина тут закрита? Коротше, забор я вам вже казав. Забор в мене ззаді теж там видно. Дерева я вам вже казав. Але я вам не казав, що ж нам робити з от снігом. Нічого з ним не робити, коротше, він сам розтане. Значить, є дуже багато, що посипають тирсою. Дійсно, коли вже приходить діло до обльоту, бджоли обльотуються, то тирса, ну, є таким непоганим помічником. Чому? По-перше, вона дає скоріше розтанути снігу. Це, ну, так, раніше так в березні робилося і було доволі непогано. По-друге, тирса – це та історія, коли вона дає можливість бджолам сідати на сніг. От коли бджоли обльотуються, вони не можуть потім зі снігу злетіти. Каченій, ну, холоднокровні, ну, що поробиш? І тирса дає можливість для бджіл сідати на сніг. І це дуже сильно важливо. Потім, стосовно води, я не пам'ятаю, чи я вам казав, але ви повинні передбачити воду. Ну, якщо у вас збоку є якісь водойми і так далі, або бджоли кудись там привикли літати, ну, панове, тяжко буде привчити до вашої поїлки. Але щоб привчити до вашої поїлки, вам треба туди додати митку. Просто додаєте воду, митку, чуть-чуть, щоб підсолодити просто, да? Підсолоджуєте, і, в принципі, з цим вирішується вся проблема. Потім, що ж робити зі старими вуликами, які є, ну, в такому аварійному стані, да? Ось тут от лежачок цей. Бачите, це крутий лежак, в ньому була дуже така історія. Знаєте, тут в кожного вулика є своя історія. Ще от за останні роки, як я займаюся. І от цього вулика є дуже крута історія. Цей вулик, він зробив нам багато меду. В цьому вулику було багато бджіл, але на сьогоднішній день в ньому немає бджіл. І його потрібно модернізувати. Модернізувати під сучасний лад. Що зробити, значить? Зробити так, щоб оці льотки, прильотки, бачите, в принципі, нормально. Можна і такі, якщо немає що. Ну, зробити такі, щоб сюди вставлялись, виймалися. Верхні можна, в принципі, оставити. Бачите, от такі от. Якщо у вас нема за що купити, от таких от цих, то можна отако робити, бачите, вирізати просто кусочок. Кусочок якогось металу, тут якийсь нетвердий метал, типа алюмінія. І все буде добре. Потім, бачите, завіси. Це основна його проблема на сьогоднішній день. Вже повідгнивали. І через то треба, коротше, замінити ці завіси. Бачите, цвяхи вилітають. Кришка така, що теж треба сам метал поміняти. Його треба пошкурити. І його треба покрасити. І цей вулик буде далі працювати. Таких вуликів у мене на пасі, ну, кілька штук є таких, що це. Але є такі, як, от, наприклад, оцей, от, да, товариш. Він готовий до роботи. Можна покрасити, звісно, освіжити. Але кришка тут вже модернізована, тобто така, що не затікає ніде. Там, ручечки на місці, прильоточки на місці, все на місці. Такі вулики, от старші, да, тіпа, не треба з ними нічого робити, не треба їх нікуди викидати. І це добре, що вони є. Це актив. Панове, от особливо молоді бджолярі. Старі, понятно, ви там їм вже нічого не докажете. А от молодші пасічники, це актив. Ваш вулик – це актив, тому що вулик коштує, там, допустимо, 1000 гривень, да? Ну, хай там ви купили за 2000 гривень, бо ви його купляли, а не самі зробили. Якщо самі зробите, він там буде коштувати дешевше. Бо залежно, що з чого зробити, яка там вартість матеріалів, там дуже багато є змінних. І от ви купили той вулик, чи ви зробили той вулик, і це все. Це з того моменту ваш актив. Для деяких людей буде зрозуміло, це є ваш біткоін, це є ваша криптовалютка. І от він у вас стоїть, да? Ваша задача – заставити його працювати. Якщо ви його самі зробили, перше, як ви його можете реалізувати, це просто продати. І ви звідти будете мати вихлоп. Значить, другий варіант. Ви в нього заселяєте бджіл. Але ж цей вулик, вам же ж не один сезон буде працювати, а він буде багато сезонів працювати. І оцей вулик, ви коли туди садите бджіл, він стає по факту вашою міні-фермою. Міні-фермою. І оця міні-ферма, вона може вам постійно, ну, знаєте, така курка самому треба, бо яйця золоті несе. От щось по цьому принципу.
треба, щоб ті бджоли та пасіка на вас працювала. Ну, візьмемо, до прикладу, знову ж таки, один вулик. Ви туди садите ті бджоли. Да, треба купити ще бджоли, не без того. Але в наступному сезоні у вас знову будуть ці бджоли. Да? Якщо ви гарно працюєте з ними. От через що я й кажу, що треба освіта в бджільництві. Треба мінімізувати ризики. Чим краще ви будете знати, як бджоли зимують, чим краще ви будете розуміти ці принципи, тим краще ви будете з ними проходити будь-яку зиму. Розумієте, в цьому основна суть. І в цьому основний сенс. І коли мені там кажуть, ай, ти не можеш того згадати, ай, ти не можеш того знати, ай, ти не можеш того передбачити, це чуш собача. Дуже багато речей можна передбачити. Я не кажу, що всі, але дуже багато можна. Ти не передбачиш, яка буде погода, але ти можеш передбачити на 90%, яка буде погода. Розумієте? От в чому основна суть бджільництва. І от той вулик, коли ви садите бджоли, він же ж вам... Все, оцей вулик, йому вже років 30. От цей вулик вже 30 років. За 30 років, якщо цей вулик кожного сезону збирав би по 50 кг меду, да? По 50 кг меду, за 30 років, це виходить, 1,5 тонни меду цей вулик нам дасть можливість згенерувати. 1,5 тонни меду. 1,5 тонни меду, якщо ми просто здамо на опт, це буде на сьогоднішній день, хай візьмемо середнє по 50, це буде 75 тисяч гривень. А цей вулик вам коштує 1000 гривень, да, чи там 1,5, чи 2, разом з бджолами. Добавимо ще 2000 гривень, і постійна інвестиція на утримання – це 500 гривень приблизно. І таким чином вам цей вулик дає за роки, ну, дає нормально. Це якщо ми візьмемо по 50 гривень і по самій нижчій ціні, по якій можна реалізувати. А можна ж реалізувати по значно вищих цінах. І мене вже втомлюють ті люди, які дивляться мій YouTube і кажуть, це ти казки розказуєш, це ти не знаєш, це ти не розумієш. Панове, я знаю стільки про ці всі речі, я знаю стільки про ринок меду, я знаю стільки про бджільництво, що от тим, іменно от тим людям, які пишуть, точно стільки, ну, я не знаю, бо іменно пишуть ті, іменно ще й пишуть таке, що мені смішно читати дуже часто, розумієте? Ті люди, які розуміють ці всі речі, вони тихенько, бачу, мовчать і нічого не пишуть. Тому що є такі люди, я знаю, і вони не пишуть ті коментарі. Вони дуже рідко пишуть ті коментарі, тому що вони розуміють суть, вони розуміють принцип, вони розуміють для чого, як, звідки, що, тобто, ну, коротше. І от, коли ми кажемо про те, що 50 кілограм зібрати з сім'ї, панове, я знаходжусь в Хмельницькій області, я можу зібрати і більше, ніж 50, і 100 можу зібрати з сім'ї за сезон, бо працювати тільки треба. Якщо ви знаходитесь десь там в Івано-Франківській області, ну то ваші проблеми, що ви не можете зібрати 50, там, чи 20, чи 30, чи скільки ви там не можете зібрати, що це ваш регіон. Якщо у вас там є якийсь один взяток, якийсь там супермісцевий взяток, супер там якийсь цінний мед, супер там крутий мед, зберіть його і везіть далі кудись тих бджіл. Не можете вести, не нийте. Ну не можете вести, не розказуйте, що нереально зібрати багато меду, тому що це вам нереально зібрати багато меду, ну не всім, розумієте? От в чому вся різниця. Не нийте, просто-напросто не нийте. І оці ниття просто, вони молодих пасічників виштовхують. Ви робите саму велику, ви оцим своїм ниттям робите, ви всю галузь вбиваєте, а ви цього навіть не розумієте. Ну, приблизно так воно. Якщо так, знаєте, чисто від душі. Ви вбиваєте всю галузь, тупо всю галузь, тому що молоді люди не можуть прийти і себе почати реалізовувати. Не можуть вони, не бояться потім прийти. Бо ви там нарозказуєте, як же ж страшно, бо це ж там капець повний. Бо це ж там, коротше, мені ж там якийсь дід сказав, що це ж там, блін, не буде меду, коротше, бо там бо нереально качати мед. Якби мед було нереально качати, ніколи б в світі не було великих пасік. Ніколи б не було б в світі великих пасік, якби дійсно було нереально качати мед. Розумієте? Треба, як мінімум, на деякі речі дивитись з логічної точки зору. Через то ці такі старі вулики, які є на пасіці, да, вони є, вони всіх є. Ну я не вірю, коли людина мені каже, що ні, у мене там всі вулики як з іголочки. Ну видно, ти тільки почав пасічникувати. Ну тільки, а коли ти вже там 10, 15, 20 років пасічникуєш, вже будуть появлятися старі вулики, якісь буде там стояти, якісь там стояти, якісь розібрані, якісь зібрані. І не по тій причині, що ви там поганий хазяїн, а по тій причині, що це всіх так, це нормально. Це добре, це наоборот, хорошо, що у вас є якийсь тих оборот, тих вуликів. Це нормально. Розумієте? От таке. Тому готуйте свої пасіки до весни. Дивіться, оцінюйте ситуацію з вуликами, яка на сьогоднішній день є. Оцінюйте ситуацію в саду. От бачите, вруньки ще вже більше стали. От з вчорашнього дня вони ще вже більше стали.
Все, вже от зараз дивіться, як я вдіти. Мені вже не холодно. Тут зараз на дворі плюс десь добрих 5-7 градусів. На дворі сьогодні буде добре тепленько. Але я сьогодні їду вже далі в магазин, там ще люди мені мають привезти. Люди мають сьогодні привезти віск. Що я сьогодні на пасіку вийшов? Там вже вчора, в вчорашньому відео, хто дивився, я показував, що там треба одну сім'ю підложити мед. Я їм підложив вже медку, та сім'я вже себе почуває добре. Вона і так себе почувала добре, але я їй ще підложив медку на всяк випадок, тому що вони вже сильно розтягнулися. Не видно, чи там всередині достатньо того меду, треба, коротше, вирішувати ці проблеми. Так що так, ну і основна, звісно, підготовка в пасічників до весни, це в майстернях. Все ж таки рамки, все ж таки вощина, все ж таки сушка. Да, це основна підготовка. Ну і садки треба вже, панове, починати чистити. Все, хватить вже сидіти, взяли сікатори, взяли ножовочки і пішли по садах підрізати гілячки. Все, давайте, щоб мені за вас стидно не було. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре, підписуйся.